Візілотон. Сповільнює помутнення кришталика при катаракті. Що ж, друзі, ми невпинно продовжуємо. Мене, нагадую, звати Василь Пихньо, і ще півтори години працюю з вами в ефірі. Далі говоримо із представниками Руського добровольського корпуса, підбиваючи підсумки заклику Пригожина, підбиваючи підсумки в тому числі історичної, буцімто, промови Путіна, яку напередодні анонсував речник російського президента Дмитро Пєсков, сказавши, що це справді буде подія, яка змінить хід історії. Але по факту, якщо ви цікавилися цим питанням, друзі, то ви знаєте, що там наговорив Путін. Якщо не цікавилися, то небагато втратили. Я коротко пройдуся по цьому там шестихвилинному зверненню Путіна. Він сказав, що вагнерівці таки зможуть піти у Білорусь після свого заклику. Всім їм усе пробачать. Підтвердив також Володимир Путін і загибель льотчиків російських, що саме ці літаки і гелікоптери були збиті вагнерівцями. Відтак він сказав, це герої. Ну, однак, що далі? Ви пробачаєте смерть героїв? Добре. Крім цього, вагнерівців він назвав по своїй суті патріотами, які були обдурені організаторами цього закладу, котрі зрадили свій народ, ну, знову ж таки, не називаючи, щоправда, він це зробив прізвище Пригожин. Ну, і найголовніший висновок, який я зробив, що ніколи не довіряйте ось цим анонсам Піскова, котрий говорить, що це буде подія, яка змінить хід історії. Проте в мережі вже зараз жартують про те, що, ну, якщо це промова, яка змінює хід історії, то, напевно, така історія Росії при Путіні. Пром'ямлити щось незрозуміле і просто піти у небуття. Як зрозумів цю промову начальник штабу Руського добровольського корпуса Олександр Фортуна? З позивним Фортуна зараз до нас долучається. Олександр, мої вітання вам. Добрий день. Отже, які ваші були емоції сприйняття від цієї історичної промови Путіна, яка змінить хід історії? Ну, чесно говоря, да, смотрели мы речь, ничего нового, ничего необычного, все стандартно. Вообще, особо никаких надежд на это не возлагалось. Было понятно, что будет что-то подобное, будет совершенно какая-то очередная беззубая речь пенсионера. Что мы, собственно, и увидели. Единственный есть важный посыл в этой речи. Раз уж президент Российской Федерации там, со всем своим понятным диктаторским бэкграундом второй раз за последние три дня выходит с речью и говорит о том, что подобные вещи нужно пресекать, то на месте тех вагнеров, которые участвовали в марше справедливости, я бы уже очень крепко задумался о том, да, немедленно стоит уехать. Потому что, несмотря на все заверения о том, что им ничего не будет, и все, кто может выйти в Беларусь, могут выйти в Беларусь, и разбираться будут только, так скажем, с зачинщиками мятежа, на самом деле посадят всех. А як ви гадаєте, ну, справді відбудеться цей перехід у Білорусь, тому що я поки що бачаю тут якийсь такого не надто певну історію в контексті того, що, ну, слухайте, ну, нащо у Лукашенку стільки боєздатного війська, яким важко управляти. Так, можна сказати, що він зробить з них ручних псів, але я не вірю, що це можливо. З іншого боку, ось цю слабкість, навіть яку демонструє Путін, тому що з одного боку він виходить зранку у день закладу, каже, всіх напалю, всіх посадимо, всіх, хто зрадив, знайдемо і притягнемо до відповідальності, а зараз усім їм скасовують ці кримінальні переслідування. Це демонструє, ну, певним чином розвал системи і впливу вертикалі Путіна, теж показує його слабкість. То чи варто чекати чого, от, на вашу думку, переходу вагнерівців до Білорусі, чи продовження їхніх якихось дій на території Російської Федерації? От ваші очікування? Я думаю, що постепенно просто от эту конструкцію ЧВК Вагнера почнуть зараз розбирати на території Російської Федерації, почнуть всіх закривати, постепенно кого-то витіснять обратно на фронт. Ну, кто-то вынужден будет просто уехать. Несмотря на то, что Путин вчера сказал о том, что люди могут вернуться к своим семьям, люди могут вернуться домой, там ничего хорошего не ждет, ждет просто преследование со стороны властей. Поэтому часть людей неминуемо сядет, часть людей уедет на фронт. С точки зрения Беларуси, я думаю, что здесь немножко в другой плоскости вопрос лежит. Суть в чем, если вообще пристально наблюдать за тем, что говорит Путин вообще в целом, и какую линию он пытается всегда выбирать. Ему очень принципиально вот в своей правовой парадигме находиться. Так как на территории Российской Федерации ЧВК в принципе запрещены законодательством, а здесь такая история случилась,
то очень важно, чтобы сейчас никаких ЧВК на территории Российской Федерации не было, либо это не называлось ЧВК. На территории Беларуси ЧВК, насколько я знаю, не запрещены законодательством. Ну, то есть это такой какой-то странный ход для самого себя, вот, дать им некую возможность, чисто формальную. Но на территории Беларуси они особо никому не нужны. Их там также точно будут преследовать, поскольку мы все прекрасно понимаем, что Российская Федерация и Беларусь, там, по сути, можно сказать, в какой-то степени одно государство. Ну, я имею в виду, по крайней мере, с точки зрения каких-то силовых взаимодействия силовых ведомств и исполнительной системы. Поэтому это все такое не очень важная вещь. Нагадую, друзі, що ми спілкуємося з начальником штабу Руського добровольського корпусу Олександром Фортуною про оцінку нинішньої реальності у Росії і наслідків заколоту Пригожина. Отже, Олександра, давайте повернемося до того дня, коли відбувся цей заколот. Пригожин пішов у рейд. Ми бачили звернення Дениса Нікітіна, командира Руського добровольського корпусу, який говорив, що ну от фактично почалося, і зараз буде все дуже серйозно на території Російської Федерації. І навіть наші глядачі зараз пишуть у чаті на Ютубі про те, що ну мовляв. Зараз РДК, точно очікування були, що РДК підуть, наприклад, на Білгородську область. Чому цього не сталося? Ну, смотрите, ми прекрасно розуміли, що як господин Пригожин ва-банк діяти не можна. Ми все-таки стараємося бути послідовними, розсудительними. І ми таку немного вижидательну позицію зайняли. Да, ми, так скажем, на низкий старт поставили всех наших симпатизантов и наши ячейки, которые находятся на территории Российской Федерации. Мы со всеми связались и всех попросили приготовиться к действиям в тех регионах, где ребята находятся. Но мы ожидали, что он все-таки дойдет до Москвы. Вот если бы он дошел до Москвы и начались какие-то непосредственно боевые действия, осадные, наступательные по Москве, вот тогда, да, можно было что-то грандиозное делать. Но была такая непонятная до конца еще ситуация, насколько все это далеко зайдет, не было окончательной уверенности, ну и, собственно, она оправдалась. Коли ви зрозуміли, що Пригожин не піде на Москву, і загалом, як ви зрозуміли цей заколот? Чи була в нього мета йти на Москву? Чи це було підставою, як зараз деякі конспірологи вважають, щоб ось так затягнути у пастку, можливо, той же РДК, можливо, ефектом магніту виявити потенційних заколотників, зрадників і їх попакувати просто по автозакам і фізично знищити або порозсадити по тюрмах. Хоча в версію такої інсценування ну мало хто вірить, тому що все-таки надто багато реальних речей відбувалося, як то збиття авіації і так далі. От як ви для себе це все зрозуміли? Ну, здесь есть определенная последовательность различных событий, которая произошла, очень важная. Во-первых, был дан четкий очень сигнал Пригожину касаемо того, что ЧВК у него все-таки заберут, так или иначе. Сначала его пытались как-то формально под Министерство обороны заткнуть, потом уже напрямую. Естественно, Пригожину это невыгодно. То есть стало понятно, что начинается уже прямая конфронтация с Министерством обороны. Тут уже дело не просто в каких-то эпатажных заявлениях, а уже все, надо что-то решать. Во-вторых, данный марш справедливости планировался заранее, как мы уже в некоторых интервью говорили, просто перебросить за сутки на несколько сотен километров огромное количество личного состава и техники, это спонтанно сделать невозможно. Это очень сложно логистически, это люди, это транспорт, топливо, пища. Ну, то есть это очень-очень сложная операция, которая планируется сильно заблаговременно, поэтому он к этому готовился 100%. Я лично считаю, что вообще глобально у него был план договориться с каким-то блоком силовиков, так скажем. Может быть, это были ФСБ, может быть, это были ПСО,
может быть, это были МВД, не знаю. Но у него, кстати, в одной из аудиозаписей прозвучала такая очень интересная фраза, которая вот склоняет больше чашу весов в пользу ФСБ, когда их обстрелял один из вертолетов, они его убили. А была запись, где он говорит, что взлетел вертолет, но он по нам стрелять не стал, потому что за штурвалом был пилот ФСБшник. Это очень странная, конечно, должность пилот ФСБшник, но тем не менее это вот такой посыл, что ФСБшники в нас не стреляют. Может быть, это была оговорка, может быть, нет. Тем не менее, возможно, он пытался договориться с ФСБ. То есть, понятно, что силами 25 тысяч, или, как некоторые уже сейчас говорят, было 8, 6 тысяч, неважно, взять Москву нереально. Была, скорее всего, надежда на какую-то из силовых структур. И она в итоге не оправдалась. Вот. И, соответственно, надо было сворачиваться и как-то делать хорошую мину при плохой игре. Є ще також важливий наслідок цього заколоту, так це те, що звичайні люди, звичайний народ на рівні якихось мітингів, демонстрацій, загалом реакції, в принципі, вони не підтримали ні Пригожина, ні Путіна. Ніхто в Липецькій, Воронезькій, Ростовській області не побіг брати автомати і казати «ні, ми цих зараз заколотників тут порішаємо». Цього не було. Так само люди ніхто не виходили за Путіна і не кричали про те, що ми за єдиного президента і ніякий Пригожин тут не може взяти зараз владу і не потрібно влаштовувати дестабілізацію. Який висновок з цього можемо зробити? Ну, здесь теж нічого нет удивительного. Російська Федерація на сьогоднішній день представляє собою феодальне государство і правителі, феодали, припортні християни. Плотные крестьяне при виде каких-то поражений среди элит становятся ролику перед удавом, знают, что им делать. С одной стороны, есть условно народный герой, и он зажигает души и сердца, и многие люди потом провожали цветами, песнями и танцами вагнеров, которые уезжали из Ростова. С другой стороны, все каким-то задним чутьем понимают, что за это можно получить определенные наказания. Поэтому лучше ничего вообще не делать и ждать себе спокойно, когда ситуация закончится. Вот. Но здесь все-таки надо обратить внимание, что у Пригожина было достаточно большое количество симпатизантов, ему никто не препятствовал, в том числе люди, под танки там никто не протался, никто не выбегал, не устраивал там действия. Ну, то есть вообще все было. В целом, для такого большого количества переброски личного состава и техники все прошло крайне спокойно. По большому счету никто не пострадал. Как минимум, люди не против этого. Давайте вот так скажем. Это уже интересный матч. В такому випадку, Олександре, нагадую нашим глядачам та слухачам, що ми спілкуємося з начальником штабу Руського добровольського корпусу Олександр Фортуна. Олександре, на кого в такому випадку РДК може розраховувати, якщо ось так населення, навіть свого народного героя Пригожина, не підтримало, ну, тобто, мається на увазі, не підтримало збройною підтримкою, не взяли зброю і не пішли за нього воювати. Тобто, вочевидь, що звичайний народ в Росії, це очевидно вже, напевно, давно, він не такий активний. На кого в такому випадку от РДК розраховує, який конкретно ваш приклад і які висновки дав для вас заколот Пригожина? Тому що глобальна мета у вас ж так само, ну, в принципі, напевно, дійти до Москви, змінити владу, можливо, не стільки захопити, скільки змінити і видозмінити Росію, щоб вона не була такою, якою вона була. Ну, смотрите, при нинішньому стані общества Російської Федерації розчитувати не тільки на еліти. Потому что народ в любом случае пойдет только за каким-то ярким, понятным представителем элит, который скажет, вот давайте сделаем так, и будет все прекрасно и замечательно. Поэтому общаться имеет смысл только с элитами. Ну, я имею в виду среднюю прослойку управленческую. Это могут быть олигархи, это могут быть политики средние, это могут быть силовики средние. То есть это представители называемых элит. Вот. Здесь расчет может быть только на них, договариваться и вообще, в принципе, общаться можно только с ними, потому что вокруг каждого вот такого небольшого феодала аккумулируется определенное количество условного электората.
людей, которые за этого человека, он им понятен, они понимают и знают его давно, и все, что бы он ни сделал, будет, скорее всего, скорее положительно, чем плохо. Поэтому в любом случае имеет смысл раскачивать только элиты, общаться только с ними и договариваться только с ними. А у вас зараз таких багато контактів з подібними елітами? І чи виходили вони на вас, наприклад, під час пригожинського заколоту, коли, як ви кажете, ми всіх мобілізували, були готові до вчинення дій, тільки дивилися за розвитком ситуації? Ну, давайте скажемо так, контакти, вони розширяються постійно. Перепрошую, щось перебило по зв'язку. Ви сказали, контакти є і вони розширюються постійно, а далі? Да, контакты такие существуют, они расширяются, их становится все больше. Я надеюсь, эта тенденция сохранится. Плани зараз русско-добровольського корпусу, він розростається. Що він зараз робить? Які дії? Відновлюється? Готується до подальших рейдів, до подальших якихось ще цікавих дій? От поділіться найближчим майбутнім РДК. Планы краткосрочные по расширению серой зоны в приграничных регионах. Все то же самое, мы от своих целей не отступаем, мы будем продолжать выполнять те же самые действия. Рейды подобные становятся все чаще, все мощнее, с большим привлечением личного состава, с большим привлечением техники. Возможно, это будут какие-то новые регионы. У нас есть еще более широкое присутствие на фронте в целом, в частности на запорожском направлении. Также постоянно новые люди, у нас приходят рекруты. То есть мы сейчас расширяемся, растем во все стороны. В общем-то, готовимся к масштабированию. По большому счету, господин Пригожин сделал просто в гораздо большем масштабе то, что делаем. В принципі, я з вами тут можу погодитися. У мене навіть думка така складалася, що перші два рейди РДК на Шебекіно і на Грайворон, вони показали, що влада в Росії ну не до кінця контролює свої території, немає достатньої кількості військ. Більшість з них зараз, очевидь, на території України зосереджені для утримання окупованих територій. Ну і Пригожин, можливо, теж щось побачив і вирішив вже третім етапом продовжити справу РДК, свій заколот вчинити. То чи, до речі, ви сприймаєте ось те, що ваші два попередні рейди зробили взагалі можливим ось таку ескалацію, таке підняття ставок саме Пригожиним, і що саме ці перші два рейди показали, що, власне, там-то є дірки? Ну, в тому числі, да, звісно. Ми, благодаря всім цим дійствам, ми побачили, що федеральна власть, она абсолютно недееспособная, и она не готова к подобным действиям, она не знает, как себя вести, если происходят какие-то подобные ситуации, и, в принципе, вообще не заинтересована что-либо делать, сразу все отдается на откуп силовикам, но силовики тоже, как правило, не готовы к этому, и несмотря на то, что теории разработаны различные там, планы Эдельвейс, план крепость, план там еще какой-то, все это не работает, потому что нет практического опыта и нет понимания, как действовать в подобных ситуациях. В такому випадку я от вас вже запитував практичний сенс із цього заколоту Пригожина, який ви для себе винесли для подальших рейдів, коли вони будуть, якщо вони будуть, на що варто буде от вам на майбутнє звертати увагу найголовніше? Здесь, наверное, вывод только один. Нужно рассчитывать прежде всего на свои собственные силы и надеяться ни на какие договоренности окончательно, не делать на них ставку, так скажем, ключевую ставку. Надеяться только на себя, верить в победу, действовать наверняка, а не наобум, и идти вперед, и все получится. Ну що ж, побажаємо вам успіху. Це був начальник штабу Русско-добровольського корпусу Олександр Фортун на зв'язку із радіо НВ. Дякую вам, Олександре. І чекаємо нових активностей від ваших підрозділів на, як ви сказали, або на території інших уже областей Російської Федерації, або масштабувань тих проєктів і збільшення сірої зони, зокрема, і зони буферу безпеки, тому що ви вже неодноразово у своїх різних інтерв'ю говорили, що це важливо для України
зробити ось цю демілітаризовану зону. І вона не робиться буквально таки за один день, тому рейди РДК, зокрема, ось цьому всіляко сприяють, щоб подальша, після завершення війни, демілітаризована зона продовжувалося її формування впродовж певного періоду часу, щоб дозволило Україні почувати себе, ну скажімо так, безпечніше. Отже, ось такі, друзі, підсумки пригожинських рейдів ми провели за останню годину, поговорили про міжнародний контекст, впливи на репутацію Путіна і оцінки від західних партнерів західних країн. Поговорили ми про реакцію РДК. Далі, в наступну годину закликаю вас долучатися уже на нашу YouTube-платформу, адже буде ціла година стріму із ветераном російсько-української війни Євгеном Диким, і ви матимете можливість поставити своє запитання. Залишайтеся з нами. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.